Привіт всім! Мене звати Володя Підвальний, представник компанії Waterstat. Зараз я знаходжуся в Рівненській області, Острозький район, на полі площею 22 гектара, де 16 серпня ми сіяли ріпак, гібрид лямки з нормою внесення 3,3 кг і вносили мінеральні добрива 100 кг на 1 гектар. Посів проводився дисколаповим культиватором топ-даун з одночасним внесенням мінеральних добрив з бункером FH2200 і міні-сівалкою BioDrill. Сьогодні в нас 30 серпня, два тижні пройшло від початку посіву, і подивимося, що ми можемо, що ми отримали в результаті цього посіву. Також другу частину ділянки якби для контролю чи для порівняння було проведено посів сівалкою після нашого культиватора топ-даун, теж знесення мінеральних добрив. І подивимося, які посіви там. Різниця між датами посівами була 2 дні. І можна наочно побачити, що по полю, що дощів не було. І результат роботи, який ми отримали на сьогоднішній день. Це є посів культиватором топ-даун. Як можемо зауважити, ми знаходимося майже посередині поля. Зеленіють рядочки. Ось який на сьогоднішній день стан після 2 тижнів посіву ріпаку. Не сівалкою, а дисколаповим культиватором з одночасним внесенням мінеральних добрив і сівалкою. Частина насінин не проросла, оскільки посуха, суховато. Вздовж рядків ми можемо побачити після каточка, що є проростання ріпаку. Йдемо до контрольної полоси шириною 1 метр. Видно, що ходив оприскувач. Ось ця полоса контрольна. І посів сівалкою господарства після 2 днів після нашого культиватора. Що можна побачити? Майже нічого не зійшло. Різниця в посіві 2 дні. Основне в ріпаку, вирощуванню ріпаку, це
на першій стадії це є отримання сходів. От тут наче нормально. Думайте, рішайте, робіть висновки.